Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 14 травня у народному календарі Єремії. Негода у цей день до суворої та холодної зими. А аби перевірити народні прикмети, слухаємо тернополян. Привіт, я Саша. Я сьогодні буду прогнозувати погоду на 14 травня. Сьогодні прогнозують хмарну погоду, часом йтимуть дощі, день місцями сильні. Подекуди грози, в день пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 4-9 градусів тепла, в день 10-15 градусів тепла. Привіт, мене звати Сергій, я прочитаю прогноз погоди на 14 травня. У Тернополі 14 травня прогнозують хмарну погоду. Часом йтиме дощ. В день місцями сильна гроза. В день пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-7 градусів тепла. В день 12-14 тепла. Передаю привіт своїй мамі. 14 травня 1944 року народився кінорежисер, продюсер та сценарист, творець легендарних «Зоряних воїн» Джордж Лукас. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на ТВ4.